Збірна України з художньої гімнастики вирішила їхати на змагання до Москви. У Федерації гімнастики України пояснили, що ці змагання важливі, бо впливають на рейтинг спортсменів. Далі цитата першого віце-президента Федерації Ірини Дерюгіної. По-перше, це впливає на наш рейтинг, а по-друге, від результату московського гран-прі далі буде залежати, хто братиме участь у гран-прі під час Кубка Дерюгіни, який традиційно відбудеться в Києві у березні. А от українські санкарі відмовилися від чемпіонату світу, який проходить у Сочі, куди не подали заявок також Канада і Китай. Хто вирішує, їхати чи ні? Кожна федерація окремо. У 2018 році Міністерство молоді і спорту заборонило спортсменам виступати в Росії. Спочатку не повірив, тому що, на мій взгляд, це абсурдніше рішення. Заборона виникла на тлі скандалу, коли українські біатлоністи вирішили їхати в російське місто Тюмень на Кубок світу через необхідність набирати очки. Тоді як збірні США, Канади та Чехії бойкотували ці змагання через системні допінгові порушення російськими спортсменами. Нарешті наші біатлоністи зважились і не поїдуть у Росію. Але заборону швидко скасували і внесли поправку. Якщо вирішуєте змагатися у Росії, то не за кошти платників податків, а за власні. Чому було змінене формулювання наказу? Тому що є автономія спорту і прямо заборонити участь як міністр участь наших спортсменів в Росії я не можу. Я рекомендую, але залишилася рекомендація федерації не брати участь у змаганнях на території держави-агресора. Сьогодні ж міністр культури, молоді і спорту Володимир Бородянський вважає, що українські спортсмени змушені виступати в Росії, що в них немає вибору. І взагалі не треба їх порівнювати із артистами шоу-бізнесу. З ним не погоджується спортивний оглядач, засновник Національного реєстру рекордів України Валентин Щербачов. Він каже, що аргументація балами не така вже й вагома, бо не так багато змагань, які впливають на рейтинг, проходять саме в Росії. А вказує саме на суддівство у Росії. Я наведу приклад, скажімо, такого яскравого виду, дуже чарівного художньої гімнастики. Наші спортсменки бувають на голову вище, і це ми бачили по різних першостях. Але якщо це в Росії, чи в її сателітах проводяться чемпіонати світу, чи Європи, чи міжнародні турніри, то ніколи нашим дівчатам не дають просто виграти. І так в багатьох видах спорту індивідуальних, де все залежить від суддівства, від індивідуальних пристрастей, а суддями в Росії працюють, ви самі знаєте як. Спортсмени часто потрапляють під шквал критики за виступи на змаганнях в Росії. Багато хто каже, що це не шоу-бізнес та й цілі різні. Візьмемо для прикладу виступ збірної України з бойового самбо у Твері. Це грудень 2019-го. Українці стають чемпіонами. Збірна Республіки України! Президент Федерації каже, що ніхто ще не вигравав у Росії на її території, крім українців. Такого в історії ніколи не було. Ми прийняли визов, прийняли бой і показали ще раз, що ми сильніші. Але водночас українці звернули увагу, що в цих змаганнях брали участь і команда з так званої ДНР. Збірна команда України! Збірна команда Донецької Народної Республіки! На скандальну ситуацію вказав офіцер Збройних сил України Анатолій Штефан. Штірліц на своїй сторінці в Твіттер. У той час, коли за Україну гинуть кращі представники нації, українські спортсмени беруть участь в змаганнях з представниками терористичної організації ДНР і стоять в одному з ними строю. Український боксер Олександр Усик взагалі став найкращим боксером Росії у 2018 році. Цього ж року в Україні він отримав нагороду «Людина року» як найкращий спортсмен. В Криму за мене болеють. У мене в Росії дуже багато поклонників моїх. Дуже багато, по всій Росії. І, в принципі,
я не розділяю наші народи, ібо ми славяні. Багато кого свого часу засмутила і роздратувала позиція Олександра Усика, який колись на Олімпійських іграх 2012 року після перемоги танцював гопака. Усик не відмовлявся від змагань в Росії і аргументує свою позицію так. Я представляю Україну во всьому світі. Флаг піднімається український, гімн грає український. От мій відповідь. А що ви думаєте з приводу виступів спортсменів в Росії? Чия позиція вам близька? Пишіть в коментарях і не забувайте ставити вподобайки.